Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу дати вам нові слова в нову тему для прослуховування української. Тож, давайте поговоримо про українську гривню, яка має глибоке історичне коріння, що сягає часів Київської Русі. Термін гривня походить від прикраси у вигляді обруча, яку носили на шиї. Такі обручі виготовлялися з дорогоцінних металів, найчастіше із золота чи срібла, і слугували не лише прикрасами, а й ознакою статусу їхнього власника. Згодом слово гривня почало означати не просто ювелирний виріб, а вагову та грошову рахункову одиницю. У різних регіонах Київської Русі гривня мала свої особливості, що відображало рівень економічного розвитку та торгівельні зв'язки тих часів. У Київській Русі гривня не була монетою в сучасному розумінні, а виконувала роль вагової одиниці для дорогоцінних металів. Відомо, що існувало кілька типів гривень. Київська гривня мала шестикутну форму та важила близько 150 грамів срібла. Вона була основною грошовою одиницею того періоду, а її зручна форма дозволяла легко транспортувати та зберігати срібло. У Новгороді використовували іншу гривню. Вона була довгою, нагадувала злиток срібла та важила приблизно 240 грамів. Це робило її зручнішою для торгівлі, особливо під час великих транзакцій. Чернігівська гривня була чимось середнім між київською та новгородською, своєрідним перехідним варіантом. У XI столітті гривня вже слугувала еталоном ваги для срібла. Її маса коливалася від 160 до 205 грамів. Це ще раз підтверджує її важливу роль у торгівлі та міжнародних відносинах Київської Русі. Минали століття, і гривня як грошова одиниця втратила свою актуальність. Проте під час Української революції 1917-1921 років питання національної валюти знову стало надзвичайно важливим. Після проголошення Української Народної Республіки Центральна Рада активно працювала над створенням власної фінансової системи. 22 грудня 1917 року було засновано Державний банк України, а вже 5 січня 1918 року в обіг вийшла перша українська банкнота – 100 карбованців. Втім, справжнім відродженням гривні можна вважати 1 березня 1918 року, коли вона була офіційно введена в обіг як національна валюта. Тоді гривня дорівнювала 1,2 карбованця та поділялася на 100 шагів. Ці перші українські банкомати мали унікальний дизайн. Ці перші українські банкноти, тобто паперові гроші, мали унікальний дизайн, який розробляв видатний художник Георгій Нарбут. Він використав елементи традиційного українського орнаменту, а також державні символи, серед яких головним був тризуб. Це підкреслювало незалежність України та її культурну спадщину. Коли у 1991 році Україна проголосила незалежність, постало питання про створення власної валюти. Проте через складну економічну ситуацію одразу запровадити стабільну грошову систему не вдалося. У 1992 році було введено тимчасову валюту
купонокарбованець. Ці гроші швидко знецінювалися через гіперінфляцію, тому інші номінали постійно зростали. Це створювало великі незручності в розрахунках, і врешті-решт Національний банк України вирішив провести грошову реформу. У вересні 1996 року в Україні офіційно з'явилася гривня як національна валюта. Перші банкноти мали номінали 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10, 20, 50 та 100 гривень. А монети 1, 2, 5, 10, 25 та 50 копійок. Дизайн банкнот розробляли українські художники, які зробили їх не лише естетично привабливими, а й наповненими історичними та культурними мотивами. Так, на перших банкнотах були зображені видатні постаті української історії. На купюрі в 1 гривню князь Володимир Великий, а на звороті Софіївський собор в Києві. На 2 гривнях Ярослав Мудрий із золотими воротами на реверсі. 5 гривень прикрасив Богдан Хмельницький, а на звороті була Іллінська церква в Суботові. 10 гривень банкнота зображала Івана Мазепу, а на її звороті Києво-Печерську лавру. 20 гривень дістали портрет Івана Франка, а на звороті можна було побачити Львівську оперу. 50 гривень віддали Михайлу Грушевському, а на їхньому реверсі була будівля Верховної Ради. Ну а на 100 гривнях, як і сьогодні, був Тарас Шевченко із Софійським собором на звороті. Згодом у 2004 році в обігу з'явилися нові банкноти 200 та 500 гривень. Це було пов'язано з економічними потребами та інфляційними процесами. У 2019 році до них додалася ще одна – номіналом 1000 гривень. На ній зображений Володимир Вернадський, видатний український вчений, а на звороті можна побачити будівлю президії Національної академії наук України. Сучасні банкноти гривні виготовляються з високоякісного бавовняного паперу, а деякі навіть із полімерної основи, що робить їх довговічними. Вони мають складну систему захисту, водяні знаки, захисні нитки, оптично-змінні фарби, мікродрук. На багатьох банкнотах можна знайти приховані символи, пов'язані з українською історією та культурою. Орнаменти, давні написи, навіть спеціальні елементи, які стають видимими під певним кутом. Гривня – це не просто грошова одиниця. Вона є символом незалежності, культури та історії України. Вона змінювалася разом із країною, відображала її економічний стан і сьогодні залишається одним із найважливіших елементів державності. Ось така історія, друзі. До речі, хочу нагадати, що в шапці профілю, тут в Ютубі, в мене є посилання на такий додаток, який називається Buy Me a Coffee. Тобто, ви можете підтримати цей канал, просто закинути туди якусь допомогу. Тим самим це надасть мені якусь впевненість в тому, що я роблю цю справу не просто так. Буду вам дуже вдячний. Дуже для вас стараюся, намагаюся знайти різні теми, підібрати різні слова, щоб покращити ваш словниковий запас. Тож, пишіть коментарі, ставте вподобайки, пересилайте це відео іншим людям, яких ви знаєте, хто вчить українську мову, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Бувайте!